Державне регулювання у газовій сфері провальне у 87% випадків. І понад чверть нормативно-регулятивних актів йдуть у розріз із законами. Частина з них – недійсні. Такого висновку дійшли експерти платформи ефективного регулювання. За їх оцінкою, 50% газового ресурсу продається у неконкурентних умовах. Крім того, експерти визначили, з 2013 року вартість газу для населення України зросла у 4 рази. Проте це одночасно не хороша і непогана новина. Регулювання газу в Україні значно скорочується. З однієї сторони, це добре, тому що все ж таки ми є дефіцитною країною з цього питання. Проте для гравців ринку це зменшення обсягів товарної продукції. Тому сам факт збільшення ціни є як і позитивом, так і негативом. Незважаючи на невтішні результати дослідження, у Євросоюзі все ж відзначили позитивні зрушення в українській газовій політиці. Кажуть, за останні 3 роки видно зміни, котрі відповідають європейському енергетичному пакету. Зокрема, підвищення безпеки доставки природного газу і зменшення залежності від постачань з Росії. Проте представники ЄС переконані, ще є над чим працювати. Є 2 головних аспекти для покращення газової ситуації. Треба спростити видачу ліцензій, надати землям чітко визначений статус та забезпечити національній комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, повну незалежність. Крім того, необхідно розподілити повноваження Нафтогазу. НАК «Нафтогаз» в Україні видобуває 97% нафти та газу. Супермонополія цієї компанії не дозволяє вийти на вітчизняний газовий ринок іншим компаніям, зокрема й закордонним. В «Укртеплокомуненерго» нарікають, через брак фінансування теплові компанії не можуть сплачувати податки державі. Крім того, отримують штрафи від «Нафтогазу». Того, щоб говорити про ринок природного газу, потрібно вивчити хоча б можливості споживання його, є в нас на сьогодні чи ні. Я скажу про тепловиків, ми підтримуємо, щоб був ринок дійсно запущений, бо і для того, щоб ринок газу в Україні запрацював, потрібно нам врегулювати найперше таку. «Укрнафта» – гарний тому приклад. Вона заборгувала в держбюджет вже понад 16 мільярдів доларів. Через несплату компанія втратила 9 ліцензій на видобуток сировини. Тепер збирається скорочувати працівників. Крім того, наступного року спливає термін дії ще 27 ліцензій «Укрнафти», а у 2019-му втратять чинність ще 22. Ми говоримо з вами перше про галузь, друге про тисячі людей, які сьогодні залишаються без роботи, про населені пункти, які не отримують в тому числі газ, який йде від «Укрнафти». Складність видачі ліцензій на видобуток газу, незрозумілий статус родовищ та монополія найбільше ускладнюють розвиток газового ринку в Україні. Тож експерти платформи ефективного регулювання запропонували низку заходів, що покращать ситуацію. Найперше – монетизувати пільги та субсидії, встановити прозорі ціни на газ. Наступне – скасувати ліцензії, оскільки їх все одно не анулюють попри численні порушення. Та головне – лібералізувати ринок. За минулий рік тільки 2 побутовим споживачам вдалося змінити постачальника палива, повідомили експерти. Наше завдання – побудувати на ринку розумне регулювання в довгостроковій перспективі. Держава у особі міністерств, з якими ми спілкуємося, інших органів державної влади, декларує свою готовність до цивілізованого діалогу. Ми пропонуємо його розпочати. Отож, чого очікувати найближчим часом від газового ринку, поки невідомо. Попри все, у Кабміні кажуть, що на майбутній опалювальний сезон ціни на блакитне паливо залишаться без змін. До слова, опалення мають увімкнути вже за 8 днів. Цьогоріч на підготовку виділили 9 мільярдів гривень.